Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Аби уряд переглянув закони про спрощену систему оподаткування. Цього вимагали підприємці, які зібрались на акції протесту на Майдані Незалежності в Хмельницькому. За підрахунками поліцейських, мітингували близько 200 осіб. За словами голови Ради профспілки захисту підприємництва Хмельницького Надії Кнець, на Майдані зібралося 1000 підприємців з області. Каже, вийшли на Хмельницький Майдан, аби міське та обласне керівництво звернулось до Кабінету міністрів та Верховної Ради з вимогами від підприємців Хмельниччини. Чого саме хотіли мітингувальники – далі у сюжеті Анастасії Збродової. 22 роки займається підприємницькою діяльністю Любов Назарук. Жінка долучилась до акції на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Ми не бізнес, ми підприємці. Ми організуємо свою працю самі. Нам ніхто не допомагав. Я хочу, розумієте, нам запропонують касові апарати. Не в всіх країнах, навіть в Європі, є спрощена система, там немає касових апаратів. Касові апарати – це дуже обтяжливо для підприємця. Наприклад, якщо я працюю, мені допомагає чоловік, мені потрібно взяти де касира. Любов Лазарук вимагає, щоб не впроваджували касові апарати. Я стою на морозі, мене ще немає, мене павільйончик не відкрили. Я стою на морозі, як можна, ми спішимо, ловиш ту людину за руки, щоб щось скупив. І сьогодні нас, я за те, щоб всі оформлялися, платили податки, тому що я ж розумію, відвідуться пенсіонери, мінімальна пенсія, щоб їм повишали трошки пенсію. За рахунок кого? За рахунок підприємців. Якщо ми закриємося, ми всі будуть виїжджати за кордон, це не вихід, це не вихід. В тому я вимагаю, щоб не запроваджували касові апарати. Цей учасник акції називати своє ім'я відмовився, на камеру ж заявив. Питання не в самих податках, а в введенні нових законів. Значить, по-перше, це касові апарати, по-друге, значить, походження товару, значить, звідки він взявся. В нас виходить така ситуація, що майже весь товар, взяти наш ринок, ввозиться неофіційно. Якщо дійсно є закони, які будуть перевіряти походження товару, то це, по суті, весь наш ринок буде незаконний. Виходить, в першу чергу треба контролювати офіційний ввіз вантажу, який відбувається на кордоні. З цього потрібно починати, а не з нас. Зменшити тиск на малий бізнес, тому що це основа економіки в Україні. Ось тому ми, в принципі, проти цих законів. До мітингувальників з міської ради вийшов заступник Хмельницького голови Володимир Гончарук. За його словами, в обласному центрі офіційно зареєстрованих 20 тисяч підприємців. Якщо почне повністю діяти цей закон, якщо повністю, і проблема навіть не лише в цьому закону, а в інших документах, які працюють в парі. Якщо піде так, як є, тобто повинна бути надана документація на легалізацію, фактично легально завезена вся продукція, надані всі документація, ми боїмося, що піде відмова від патентів, відмова від фізичної особи підприємців, і це так само вдарить на наше місто зменшенням надходжень єдиного податку до міського бюджету. Володимир Гончарук додає, на черговій сесії міської ради, яка відбудеться 26 лютого або 4 березня, депутати проголосують за звернення до уряду. Від Хмельницької обласної ради жоден представник не вийшов до учасників акції, проте вони занесли письмове звернення голові облради. Терміново внести в зал Верховної Ради, проголосувати закони Полякова, щоб нівелювати закони про касові апарати, значить, нівелювати закони про ринковий нагляд, от, і написати новий закон про спрощену систему оподаткування, яким можна користуватися, який принесе прибуток і державі, і людям. Надія Кнець додає, сьогодні таку ж акцію провели підприємці в усіх обласних центрах України. А 19 лютого з'їдуться на мітинг у столицю. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Підприємці пікетували зранку Офіс президента. Зібрались кілька десятків людей, влаштували театралізовану виставу і показали, як їх штрафують. Так вимагали скасувати закони, що запроваджують обов'язкове встановлення касових апаратів. Голова комітету підприємців Едуард Курганський розповів, якщо такі апарати запровадять, то побільшає перевірок та штрафів. Касові апарати є інструментом, з якого змагаються загнати підприємця в тінь. Далі він чуває свою незахищеність і починає домовлятися з перевіряючим. От, власне, штраф за те, що у вас не зійшлась каса, штраф за те, що у вас не зійшовся товар, штраф за те, що ваш продавець помилився в назві товару, коли його вибивав. За все це штраф. За все це приходять різні інстанції. І от таким чином ми перестаємо займатися роботою, ми починаємо тільки займатися захистом свого бізнесу.
З Офісу президента до мітингарів ніхто не вийшов. Нагадаю, два законопроєкти Верховна Рада ухвалила 20 вересня. Так, згідно з документами, усі підприємці мають встановити касові апарати та надсилати в податкову чеки через інтернет. Звітність можна затримати максимум на 36 годин. Якщо більше, то підприємця штрафуватимуть на щонайменше 850 гривень. Законопроєкти мають вивести бізнес із тіні, повідомили автори. Відзавтра у обласному центрі відновлюють навчання усіх школах міста. Сьогодні ж до школи після карантину пішли учні 104 навчальних закладів у 16 населених пунктах Хмельниччини. Про це розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Натомість, за словами чиновника, карантин подовжено у 22 населених пунктах у 218 навчальних закладах. Зокрема, до 14 лютого призупинено навчання у Кам'янець-Подільському та районі, у Ярмолинецькому та Ізяславському районах, Чемеровецький, Ганопільський, Крупецький та Старосинявський ОТГ, до 16 лютого у Теофіпольському районі та Старокостянтинові. Нагадаю, з кінця січня у школах краю почали припиняти освітній процес через високу захворюваність серед дітей шкільного віку на грип та гостру вірусну інфекцію. На кінець минулого тижня у 263 школах навчання не відбувалося. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. Відновлено навчальний процес у 104 навчальних закладах у 16 адміністративно-територіальних одиницях. Але поряд з тим призупинений навчальний процес у 22 адміністративно-територіальних одиницях у 218 навчальних закладах. Про те, як наздоганятимуть пропущені години навчання школярі через вимушені канікули, Олег Фасоля каже таке. Є різні методики шляхом ущільнення. Чимало вчителів і навчальних закладів працювали дистанційно, тобто спілкувалися з дітьми шляхом там, використання сучасних технологій, давали завдання, працювали. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.